На шляху до зірок великого футболу ірпінська дитяча футбольна команда «Lions» увійшла до трійки призерів 5-го міжнародного дитячого фестивалю футболу «Ковель Cup Time». Змагання відбулися минулими вихідними у місті Ковель Волинської області. В турніри прийняли участь 12 команд з 4 областей України та сусідньої держави Білорусь. Наша Мілена Терещенко познайомилась з маленькими чемпіонами та поїхала до них на тренування. Люка, давай! Ворота снесло! Ось так батьківський ультрас підтримує своїх маленьких левів під час футбольного турніру, який проходив у місті Ковель, що на Волині. Там ірпінські спортсмени змагалися за першість у дитячому футбольному фестивалі «Ковель Cup Time». Юні футболісти у змаганнях увійшли до трійки лідерів. У першу гру ми хорошо зіграли, правда, з перших хвилин не могли включитися. Ну, в принципі, зіграли ми хорошо. Тренер результатом своїх підопічних задоволений. І взагалі задоволений, хлопці молодці, виклались. Ми були там майже 4 ночі, 5 днів, так що хлопці награлись, нагрузку отримали. Після поїздки на турнір команда вже зібралась на тренування. Розпочинають його з розминки. Далі переходять до основних вправ. «25 непосидючих левів грають разом вже 6 років. Свою команду люблять. Ну, ми юморні, комедійні, іноді серйозні. Так. Стараємося стати футболістом. Всі мріють в нас стати футболістом професійним. Задоволення від роботи зі своїм підопічним отримує і їх тренер Юрій Степаненко. Своїм головним завданням називає виростити з кожного підопічного професійного футболіста. У цьому нелегкому завданні Юрію Сергійовичу допомагають батьки. А батьки у нас – це такий основний фундамент всього. От, вони дуже-дуже зацікавлені в цьому виді спорту, вони стараються, як, ну, може, не з усіх усиль, але стараються підтримувати своїх дітей, підтримувати тренерів, підтримувати клуб. Вони молодці, дуже дякуємо, вони допомагають нам рухатись вперед. Зараз хлопці радіють своїй перемозі та потроху готуються до наступних змагань. Мілена Терещенко, Владислав Липинський, інформаційна агенція «Погляд».